Від Матея свято Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано стародавнім, не вбивай, коли хто б'є, той підпаде під суд. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпаде під суд. Хто ж скаже братові нікчема, той підпаде під Верховний суд. А хто скаже дурень, той паде вогонь пекельний. Коли отже приносиш на жертовник дар твій, там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, застав там перед жертовником твій дар, піди, помирись спеше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, що противник часом не видав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істину кажу, тобі не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шоу. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Сьогоднішнього Євангелія ми бачимо, наскільки важливий є мир у нашому серці. Але якщо ми гніваємося на когось, обізвемо когось, це вже має свої наслідки. Тому що ми приписуємо людині тим, ким вона не є. Тобто ми показуємо, хто ми насправді є, якщо я на когось щось кажу. Це свідчить про мене, що ким я є. Тому дуже важливо у серці завжди тримати мир, спокій. Навіть коли я перед кимось щось завинив, йду до церкви, як читаємо в сьогоднішньому Євангелії, я знаю, що хтось на мене має образу, що хтось на мене має гнів, і я в тому винен. Я перш за все повинен піти і примиритися, попросити пробачення у тієї особи, яку я образив, щоби назад повернути мир у моє серце. Також бачимо, це повернення до ближнього, щоб попросити пробачення, є символом сповіді, повернення до Бога, щоб Бог відпустив гріхи, якими ми його образили. Бо саме у сповіді ми народжуємося наново. Саме у сповіді ми отримуємо цей мир знову у наше серце. І цей мир є безцінний, бо цим миром є сам Господь. Як Ісус Христос воскрес, Він став перед учнями. І перші слова, які Він промовив до них, це було «Мир вам». Тобто «Мир вам». Не переживайте, не бійтеся. Я є з вами, я є мир. Я вам допоможу в нашому житті. Ми повинні пам'ятати, що Господь є цим миром. Хтось навіть каже нам щось погане, зле, дає нам то, що ми не заслуговуємо. Випускаємо з нашого серця Ісуса. Мир тобі, кажімо. Каже Ісус Христос, якщо хтось вас кляне, то ви його благословіть, Господи. Поблагослови ту людину. Вона потребує тебе, вона не пізнала тебе. Вона потребує твоєї любові. Торкнися її серця, щоб вона пізнала, щоб вона полюбила тебе, щоб вона також благословила всіх. Це легко говорити, правда? Бо коли маєш гнів на серці, ти ніколи з тим не задумуєшся. І деколи вискоче щось з уст твоїх, що потім сам дивуєшся, як я міг таке сказати. Однак ми завжди маємо шлях назад, через покаяння, як ми вже згадали. Але також дуже важливо є пам'ятати, що Бог прощає, і що ми повинні також і простити собі. Бо деколи ми зробимо якийсь гріх, підемо до сповіді, покаємося, а потім ще себе довгий час мучимо. Чи Бог мені простив? Як я міг таке вчинити? А як я міг таке зробити?
І ми просто забираємо, самі собі викрадаємо той мир. Ми не маємо того миру, бо ми сумніваємося через нашу гордість, через нашу недовіру до Бога. Господи, Ти мені простив, і я відпускаю це свого серця. Все своє минуле життя віддаю Твої руки, Твоєму милосердю. Ти знаєш, що з цими моїми гріхами робити. Ти смерть подолав, Ти гріх переміг, і Ти знаєш, що з моїм минулим життям робити. Молитися щиро завжди. Молитися щиро, щоб наше серце наповнялося миром, спокоєм, радістю і любов'ю. Щоб Господь був, Бог був в нашому житті. Це і дуже важливо. Прощати. Бо коли ми не прощаємо, тоді гнів володіє нами. Тоді осуд, тоді образи, вони керують нашим життям. Ми тоді стаємо їхніми рабами. Тому дуже важливо є прощати. Бо коли ми прощаємо, ми перемагаємо. Бо ми випускаємо Ісуса, тоді Господь виходить і розбирається з тими людьми. Тому що це Його також діти. Господи, що я буду судити? То є також Твої діти. Ти знаєш, що з ними робити. Віддаю Твоєму милосердю. І завжди молитися. Бо саме через молитву ми стягуємо мир Божий в наше серце. Через молитву ми більше пізнаємо Бога. Через читання Слова Божого ми більше пізнаємо Бога і також більше Йому довіряємо. Зараз, якщо проаналізувати своє життя і себе запитати, чи я маю мир у своєму серці? Напевно, що кожного з нас сьогодні пробігли думки, переживання якісь. Треба то зробити, треба то зробити, а там кажуть, не знаю, що з дитиною буде, як вона буде поводитися, в когось інші є проблеми, купа всього є. І це, ці проблеми всі, вони забирають мир. Як в цьому випадку поступати? Господи, дивися, прийшла мені ця думка, ця проблема, і вона забирає мир, забирає спокій з мого серця. Але Ти є господар мого життя. В Тебе все моє життя в Твоїх руках. Ти краще знаєш, як воно має бути. Господи, я буду робити те, що можу, а Ти допомагай мені в іншому. Сьогодні ми також відзначаємо пам'ять річницю смерті блаженнішого Любомира Гузара. І він казав свого часу такі слова, що ми можемо, то робимо, а що не можемо, віддаємо в руки Божі. Можу робити, роблю. Господи, цього я не можу зробити. Віддаю Твої всемогутні долоні, віддаю Твої руки. Ти знаєш, що з цим зробити. І довіритися, і тримати цей мир. Бо саме більше, що диявол хоче викрасти з нашого серця, це є мир. А саме засіяти натомість гнів, образи, переживання постійні. Бо все, ми втрачаємо мир, ми втрачаємо все, ми втрачаємо Господа. Отож, будьмо з Господом. І нехай мир Божий завжди панує у нашому серці, в наших сім'ях, родинах, у всій Україні і по цілому світі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь.